означає в себе розвиток негативного відношення до життя, сім'ї. Часто виникає на фоні стресу, який перевищує оптимальну кількість можливої напруги. Люди в житті діляться на дві категорії. Люди, які уникають стресу, їх називають черепахи. І люди, які шукають стрес, ви теж таки знаєте, їх називають коні. Так, є і ті, і другі. І, звичайно, це ж залежить від темпераменту, від характерології людини, від її мотивації в житті. Так, дехто постійно собі шукає так звані пригоди на голову, так, дехто навпаки боїться вийти з дому лишній раз, щоб когось не потривожити. Які є симптоми емоційного вигорання сім'ї? Тобто емоційного вигорання людини в сім'ї. Це є симптоми як фізичні, так і психологічно-поведінкові. Фізичні – втома, безсоння, зміна апетиту, астенізація, відчуття виснаження. Людина відчуває, що вона не має енергії, так? Вона не має сили ні на що в сім'ї. Ні їсти готувати жінка не має сили, ні доглядати за дітьми, ніби вона здорова, аналізи нормальні, так? А от внутрішньо в неї якась пустка. Що стосується психологічно-поведінкових, так? Дуже часто такі люди або пізно з'являються вдома, або навпаки, не хочуть виходити ніде з дому, так? Не хочуть не зустрічатися з якими новими людьми, не відчувають відчуття гніву, нереалізованості, роздратування, ображаються, стають підозрілими, так? І що це, про що це є? Що тоді робити? Адже, звичайно, що ці симптоми в неї дуже індивідуальні. І вигорання в кожної людини може мати просто навіть один симптом з тих, що я перелічила. Що ж робити? Адже вигорання теж воно має три стадії. Легка, середня, коли вже вигорання стає досить довготривалим, і хронічна. Що нам робити? Так як стосунки – це процес, а в процесі все розвивається. Так, точно так само і для вигорання ми успішно можемо користуватися цією моделлю балансу, яка в нас є. Але тепер ми не будемо вживати я, ти, ми, а тепер ми будемо вживати чотири сфери нашого життя. В нашому житті в кожної людини є чотири сфери. Це є сфера тіла, сфера роботи, сім'ї і духовно-особистісного розвитку. Використовувати перші три. Так, це для нас так знайомо, практично, але насправді цінно є тільки останнє. І на завершення я хочу вам, для вас запропонувати таку техніку. Ви можете вже так відкласти, хто тримає в руках. Для цієї техніки потрібно буде закрити очі. Так, і знайти якесь таке комфортне місце. Хто може сидіти, хто може там опиратися на диван. Так, добре. Можемо проводити.